Христос народився, дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні понеділок, 6 лютого 2023 року Божого, а в нас в Україні вже 348 й день Великої повномасштабної війни, яку російський загарбник приніс на нашу землю. Вчорашній день і ця ніч були дуже тяжкими для нашого народу, для нашої держави. Ворог невпинно намагається наступати на різних напрямках на сході України на наші міста і села. Ми сьогодні зранку довідалися, що наші захисники відбили атаки російських військ біля 14 населених пунктів, зокрема, це Луганщина і Донеччина. Там справді палає земля. Ворог використовує різні засоби зброї, навіть забороненої, для того, щоб вогняним валом накрити все живе. Але Господь Бог дарує нам мужних захисників і захисниць, які своїми грудьми закривають Україну від убивчої руки загарбника. Вчорашній день знову був позначений двома трагедіями, зокрема, у Харкові і в Херсоні. Таке складається враження, що ворог почав воювати із навчальними закладами в Україні. Навмисно знищує заклади освіти. Ворог наніс ракетний удар вчора по Харкову, по центру міста, постраждав київський район міста Харкова і був зруйнований. Національний університет господарства ім. Бекетова у цьому великому місті. Так само ворог ударив потужно по Херсону, де поцілив по місцевому ліцею, забравши у дітей місце і право на навчання для того, щоб здобувати хоча б будь-яку освіту, невпинно обстрілюючи ракетами. Вчора було чотири ракетних удари по Україні. Зокрема, крім Харкова, місто Дружківка на Донеччині, ворог намагається за всяку ціну залякати українців, їх спаралізувати, забрати у них необхідні можливості, необхідні засоби для того, щоб виживати. В тих днях різко знизилася температура в Україні. Наступають морози. Все покрито білим снігом. Чергові блекаути, брак світла по різних куточках України, заставляє нас усіх додатково переживати великі труднощі. В тих днях страждала Одеса, яка кілька днів практично була без світла. І усіма зусиллями цілої України ми намагалися підтримати і зігріти наших братів і сестер Одеситів. Але в цей ранок. Коли ми бачимо світло денне, коли ми встаємо і, пра... і намагаємося працювати, встаємо, щоб молитися, встаємо, щоб жити і служити Богові і нашому українському народові, ми хочемо подякувати, подякувати нашому Богові і Спасителеві за цей новий день. І подякувати Збройним силам України за подарований ще один момент, ще один шанс для того, щоб жити. І боротися далі. Тому сьогодні ми хочемо вкотре сказати, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні я хочу з вами розпочати наші роздуми ще над одною дуже важливою складовою нашого життя. Часом вона може бути вирішальною, зокрема в обставинах війни. Від неї залежить наша стійкість. Наша зорганізованість, наше усвідомлення нашої цілі і завдання, які ми маємо сьогодні, можливо, у цей день виконати. І цим фундаментом нашого духовного християнського життя є наше покликання. Що ж таке покликання? Покликання це те, до чого покликає нас наш Творець, який дарує нам життя. Покликання це не просто мої приватні особисті думки і фантазії про те, що б я мав зробити, а це якась особлива місія, з якою я прийшов у той світ. Покликання це якесь особливе завдання, яке Господь Бог дає для мене, щоб я звершив у своєму житті на добро свого ближнього, на славу Божу. А звершивши це покликання, щоб я справді міг осягнути вічне щастя. Як нам розрізнити покликання? Тобто як нам зрозуміти, що властиво я маю вчинити? Це є один із непростих духовних напрямків, елементів дозрівання кожної людини. У текстах цього письма ми Знаходимо дуже особливі розповіді про покликання різних людей. Часом навіть ім'я людини висловлює її покликання у тому світі. Особливо зворушливим є текст пророка Єремії, який розповідає нам про покликання цього пророка до життя і особливої місії. Господь Бог так каже до пророка. Перше, ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе. І перше ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе. Пророком для народів я тебе призначив. Тоді, чуючи таке слово Боже, пророк відповідає: Ой Боже, я не вмію говорити, бо я дитина. А Господь сказав до нього: Не кажи я дитина. Бо до всіх, до кого я пошлю тебе, ти підеш. І все, що накажу тобі, ти говоритимеш. Подібне Боже слово ми можемо почути по відношенню до кожного з нас. Перед тим, ніж Господь Бог уклав нас в лоні нашої Матері, Він знав і знає кожного з нас по імені. Перед тим, ніж. Ми народилися в тому світі, Він нас вибрав, покликав до якоїсь місії. Але так важливо на цей поклик нам відповісти. Тому що ми кажемо, що Словом Божим є не тільки те, що Бог до нас говорить, а як вчать у цій церкви, Словом Божим є теж те, що Він хоче від нас почути. Тобто, відповідаючи на Боже покликання, ми начебто. Відповідаємо ехом нашого серця на Боже Слово. І лише тоді можна зрозуміти, що робити, як діяти, який напрямок нашого руху життєвого обрати. Особливо під час війни, коли, начебто, ми живемо в якомусь хаосі, коли ми не розуміємо, що з нами діється, коли зникають привичні нам координати життя. Коли начебто затуманюються чіткі орієнтири, на які ми завжди орієнтувалися, плануючи наші вчинки, ми себе часто питаємо, Боже, що робити? Що робити, коли довкола мене світ начебто валиться, затемнюється, коли світ потрапляє в якийсь непідконтрольний, незрозумілий мені хаос, тоді в таких обставинах треба. Слухати голос Бога, який кличе? Бо навіть в умовах війни кожному з нас Господь Бог дає окреме завдання, яке ми мусимо в тих обставинах сповнити. Завдання, яке полягає в тому, що я у межах своєї власної компетенції, своїх обдарувань повинен зробити для перемоги мого народу. Що я маю вчинити? Щоб навіть під час війни Божа сила, Божа благодать, Божа любов увійшли у мій народ. Звершуючи наше покликання, кожного на своєму місці, ми зближаємо перемогу, ми будуємо мир. Давайте у тих днях будемо намагатися слухати, слухати Господа Бога, який нас кличе. Слухати наше серце, яке відгукується на цей поклик. Давайте будемо намагатися слухати голос, плач, крик нашого народу, який зове, кличе до Господа Бога з, з землі до неба, як кров праведного авеля кликала, взивала землі до Бога Творця. Цей голос нашого народу теж є голосом Божим по відношенню до нас з вами, до нашого з вами життєвого завдання, до нашого покликання. Дай Бог нам всім почути цей голос, на нього відгукнутися, від Нього не втікати і звершити те, до чого Господь Бог нас кличе. Бо він, наш Бог і Творець, і Спаситель, є запорукою того, що наша життєва місія буде успішною. Часом ми страхаємося, бо бачимо, що те, до чого нас кличе Господь Бог, може перевершувати наші знання, вміння до тогочасного досвіду нашого. Але сам Господь Бог каже: ти підеш і зробиш, бо я буду з тобою. Ти підеш і скажеш. Бо через Тебе говорити і діяти буду я. Боже, благослови Україну, благослови наш багатостраждальний український народ. Бо ти нас покликав до життя, ти нас покликав до розбудови нашого національного, духовного, культурного життя. Боже, це Ти розвалив колись Совєтський Союз і дарував нам свободу. Це Ти покликав нас до свободи і незалежності. Дай нам звершити це Твоє покликання як особисте, так і церковне, так і громадське, народне і національне. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловікулюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його!